Привіт, мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо з вами про педаль ефектів Source Audio SA-140 SoundBlocks Pro Multi-Wave Distortion. Педаль оснащена 7-смуговим графічним еквалайзером, дозволяє запам'ятовувати 6 користувацьких пресетів. Налаштування пристрою можуть бути збережені в 6 користувацьких пресетах, викликати які можна за допомогою 3 кнопок FootSwitch. Ефекти Multi-Wave Pro діляться на 2 категорії – мультисмугової і моносмугової обробки. Кожна з категорій ділиться на 3 підкатегорії – Normal, Foldback і Octave. Пристрій має такі роз'єми – Sensor In для підключення сенсору руху Hot Hand, чверть-дюймові Guitar In та Guitar Out, MIDI-вхід, Sensor Out – вихід для підключення в ланцюг з іншими Hot Hand сумісними пристроями, а також роз'єм для підключення 9-вольтового блоку живлення, якщо не використовуються батарейки. На лицевій панелі пристрою розташовані такі елементи управління. 3 FootSwitch для збереження та виклику 6 користувацьких пресетів. Sustain – контроль рівня сигналу, що йде на pre-distortion компресор. Drive – контроль рівня distortion в сигналі. Preset Bank – перемикання між банками пресетів A і B. Effect – вибір типу ефекту. EQ – управління пресетами 7-смугового еквалайзера. Mix – регулювання рівнів чистого і обробленого сигналів у вихідному сигналі. Output – управління рівнем вихідного сигналу. HH Enable – включення режиму сумісності з Hot Hand. Calibrate – включення режиму калібрування Hot Hand. I'm going to go to the next one.
Головною особливістю даної моделі є можливість підключення бездротового сенсору руху Hot Hand.